велика, готувати треба, хлопцям на війну відправляти. Переробили кухню, ну трошки не так воно було, але її, нам піде воно. Варимо тушонки хлопцям, курей рубаємо, свині колимо, хлопцям на Дубно відправляли. Закрутки, хліб печемо, сестри допомагають, то печиво, пироги. Така наша робота. Варили тушонки, вондо, не вийшло без чоловіка. Щось там забагато накачали. Стали відкручувати, і воно все нам в пітулок пішло. Потім пішла в кімнату, сіла і плачу, кажу, як хазяїна нема. Але діти повиходили, стали успокоювати, кажуть, мам, все добре і все. Всякої і плачемо, і сміємося. Перш пішов син, а незадовго він пішов. Чоловік і син на війні. І чоловіку, і сину, і випікаємо. Машина їде, чоловікові машину відсилали з продуктами, то приїжджали, ми теж машину загружували. Варимо компоти і дітям, і військовим яблучка сушимо, щоб компотик варили собі. Цукор передаємо, мед за горіхами лущимо. Вже тупий, чоловік не раз сміється. Кажу, дзвоню вечора, кажу. От, кажу, ти був, ножі були гострі. Пальці можна було порізати, а то ножі тупі, нема кому нагострити. Він сміється, куханця треба заводити. Та якого там, кажу, вже куханця? Візьму часом, піду бруска або в пиріг, як ми привикли. І нагостру. І все. Далі діло пішло. Внуки позвозять, п'ятеро внуків. Повсідають, кажу, мені садика не треба. Я б, кажу, за виховательку була б, за няню. Приїхав чоловік відпуск і кажу, ну що, подзвонили зразу невісті. Невістка приїхала з дітьми машиною. Старший то діда впізнав, ну правда, з бородою. А та я боялася на руки йти. Плакала трохи, але потім потрошки і успокоїлася. Жнива були, і солому возили, і все на кучу. От і так і не вийшло. А він тею машиною приїжджав, тею воєнною, і то до волонтерів, то на ремонт, то запчасті, і то цілий відпуск то з тим ремонтом, з машиною. Ну, їхав вже назад туди, ми і харчів, і понапікали. І що ми тільки в ту машину не пхали, він каже, хоч би доїхати, ну. І ліків, коробки такі. Вони хотіли разом воювати, ну. Батько хотів, чоловік хотів проситися до сина, а він каже, мам, ну то ж так же ж не можна, тату, каже, хто нам дозволить? І так і осталися. Чоловік, дочка і я. Чоловік пішов на війну, то вона без тата нікуди. І хвора була, і температура, і, як то кажуть, дитини, психіка, як то кажуть, ну як психіка. Ну, коротше, ну не так, як було. Але потрошки успокоювали. І вже зараз привикла. Зараз тепер і з татом говорить по телефону, і розказує, що в школі, що як. Як дні, як канікули проводила. Мамі допомагає ввечері по хазяйстві. Динні тре, свиням дає, курів загняє. Все робимо. Як тато був, то допомагав мені, а як тата зараз немає, то ну, сама вчу уроки, то мама допомагає, то Свята. Тато мені допомагав вчити математику, українську мову, ну і все. Далі я сама робила. Він мені пояснював все. Якщо я щось не поняла, то ну, з правилами по математиці допомагав.
Тато як дзвонить, спочатку, як я до нього підходжу, питає: «Привіт, як справи?», а потім я кажу, які в мене оцінки по таким-то, таким-то предметам. Більшості всього мене по 12-ки по інформатиці, по малюванню. Він каже: «З інформатики, то в тебе завжди 12-ки, а так, щоб з математики, з української, мене завжди 9-ки, 10-ки». Каже, що молодець, але треба краще. Я хочу краще вчитися, щоб тато радів. Я хочу, щоб скоріше повернувся додому, щоб знов разом вчити з ним уроки. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб тато з братами достроїли хату вже нарешті, бо сказав тато, що в мене буде своя кімната, а у мами своя з татом. Ну, хочу, щоб вже разом всі були. Ми обов'язково поїдемо в Тристань на озеро. Від серця і за сина, і за чоловіка болить, щоб вже скоріш повернулися, вже були б разом, вже б щось би робили б. Ще не достроєне цього літа зробили, тільки вспіли накрити. Ще вон гору треба стелити, доски знову виписувати, заказувати. Ось ще роботи хватає. Важко, важко. І хлопці на роботу ходять, той ще школу 11 клас кінчає. Ну вже якось мусим, але аби все добре було, аби все далі тихо. Головне здоров'я, а здоров'я є, то буде все. Раніше трактором займався батько і брат старший. А зараз батька і брата забрали в армію. Тому особо мені і меншому братові займатися повністю обов'язками. Картоплю горати, садити, купати, пшеницю зараз сіяти. І зараз, як не треба, то трактор поламався. Але майже зробили, то ще день і будемо виїжджати в поле, сіяти будемо. А є такі люди, що деякі батьки і брати так само пішли служити. Треба їм допомогти. Так само їдемо тракторами і допомагаємо, сіємо, горимо так само, гній возимо. Ну, по хазяйству так само допомагаємо. Роботи більше стало. Примуровували веранду, кришу перекривали, брата гаража мурували. І так що? Дома то там, то те, то те, то на город, то ще щось. Та й все. Попрацював, та й пішов десь в центр. Ну, не знаю, зараз не жалуюсь поки. Сісти, посидіти, всі разом, вся сім'я, та й все. Все, що хочеться. Ну, коли буде перемога? Коли вернуться додому. Хочу, щоб вернулися, ну то що ж, то стільки ж в мене вже воювати. Ти бери, каже, трохи збувай. А я наоборот, все більше і більше свиню запорусила. І все мало, бо хлопцям треба дати. Все, можна випускати. Ото. О. О. Чички. Повернуться хлопці з війни, ми добудуємо хату, хлопці. Сядемо за стіл і з внуками, всі зберемося і будемо, як кажуть, перемогу відзначати. Відзначовувати перемогу будемо. Слава Україні!